У Запоріжжі триває сесія міської ради. У залі засідань перебуває наш кореспондент Дар'я Купіченко. Вітаю, Дар'я. Які питання розглядають депутати та що відбувається на сесії зараз? Вітаю тебе, Кіро. Це перша сесія після літніх канікул, тож питань накопичилось чимало. І одне з надважливих – це виділення коштів на проєктну документацію будівництва мостів через річку Дніпро. У липні до Запоріжжя приїжджав президент України Володимир Зеленський, і вони разом з Володимиром Буряком домовились про співфінансування. На цій сесії буде розглянуто проєкт рішення щодо виділення 15 мільйонів гривень на коригування проєкту. Ще 15 мільйонів виділяє держава, таким чином вже цього року буде виконано коригування, а за наявності фінансування будівництво може бути відновлене вже у 2020 році. В Запоріжжі існує проблема з кадрами у дитячих садочках. Це через невелику зарплатню – 4 тисячі гривень – люди відмовляються працювати з дошкільнятами. Наразі є постанова Кабміну про підвищення зарплати педагогам, але міський голова виступив з ініціативою підвищити зарплату на 10% всім робітникам дитсадків, не лише вихователям. В цілому на це додатково потрібно 21 мільйон гривень. За рахунок збільшення премій зросте зарплата і у працівників відділень соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. На порядку денному сьогодні питання, що стосується «Запоріжжелектротрансу». Участь підприємства у реалізації проєкту «Зелених інвестицій» дасть змогу придбати 10 електробусів. На баланс міста сьогодні мають прийняти і нову дорогу на північному шосе, яку побудував комбінат «Запоріжсталь». Є й медичні питання. Зокрема, міська рада знову планує, має виділити 3 мільйони гривень на закупівлю матеріалів для гемодіалізу, бо держава ці кошти не надає. Депутати засідають вже 4 години. За цей час вони встигли заслухати доповіді керівників місцевих прокуратур та представника поліції. Порядок денний затвердили лише кілька хвилин тому, попереду ще зачитування звернень та заяв, тож коли почнуть розглядати питання, поки прогнозувати важко. Студія. Дякую. Це була Дар'я Купіченко. Вона слідкує за перебігом сесії Запорізької міськради.